Дякую, що ви дивитесь. З вами медовий хлопчик. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Хто не підписався, підписуйтеся. Будуть гарні відео. Так, у нас скоро закінчується долина. 22 години. Так що я поїжджу трошки по долині. Попродаю всі свої фермерські речі, які я маю. Так, нам потрібен. Ага, ось я бачу його. Так. Значить, нам треба виїхати звідси. О, новий запрос. Давай сюди. Ежедневне задання виконано. Що, все? Приймай, посади клубнику, покормі животних на фермі. Так, давай годувати животних. Бар переповнений. Так, щось продамо зараз. Так. Так, амбар знову переповнений. Так, а скільки я можу продати? Панелів багато, і тих теж багато. Так, може досить. Так, супер, нагодували. Бджілки наші. Я сьогодні буду робити з долиною. Потрібно нагодувати всі. Так, я не маю. Ловимо рибку. Так, нам треба зловити рибку. Переповнено. Новий амбар переповнений.
Так, ну далі робимо. Супер. А ну поїздимо тепер трошки. Так. Закусочно зараз поїдемо. Все, завдання дня ми виконали. Тепер можна їздити куди хочеш. Так, приймай рибу. Давай далі ловити рибку. Ну, риби налапаю. Це вже буде повністю. Ось такі би в житті мати, так? Мати озеро би своє. Я хочу поїздити по долині. Бо долина закінчується. А я хочу тих 30 діамантів чи 40 забрати там. Тепер там було посадити клубніку. Так, клубніка. Ух ти. Єсть.
Яка гарна музика тут. Так, помідора я не маю. О, рибу вже немає, як ловити, будемо садити клубнику. О-оу. Так, у нас були перегони. Вчора ми зайняли друге місце. Перегони були чудові, і ми зайняли друге місце. Не перше, але... Так, ми їдемо сюди, до того, що порікує. Подивимося, що там є. Так, далі садимо клубніку. Так. Клубніка закінчилася. Так, а ну зараз подивимося, може хтось клубнікою торгує. Пилка. От ти ёлки. Ясно, нема клубніки. Ну тоді садимо, що тут ряд є. Так, так, тепер, значить, у нас бензину нема, клубніку ми посадили, тваринок ми нагодували. Тут підемо на 550. Тепер у нас є акція, акція відправляти машинки. 10 діамантів, ану. Відправляємо. Ого! Так, майонез. Ставимо майонез. О, яєць нема.
Так, моя назва, значить, не буде. Ти лопата одна прийшла. Так, ми зараз відправимо всі машинки. Шість машинок. Ух ти. Шалики. Чекай, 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 чекай. Шалики є. Так, шалика я не маю. Так, воно морозиво. Так. Полив нам зробили. Ще плюс 5 пилок, ого. Нічого собі. Так, що у нас тут? Що вже нема? Чи в мене було пару діамантів?
Так, попкорн. Сливку. Дуже вам дякую, що ви дивитесь моє відео. Дивіться до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Буде багато відео про хейдей. Дякую, що ви дивилися моє відео. З вами був Медовий Хлопчик.